Миколин ярмарок 2018 у самому розпалі. Тут є смаколики і різноманітні товари для найвибагливіших покупців. Що найбільше цікавить прилучан і гостей міста, дізнаємось у самих ярмаркуючих. Чим цікавите, що купуєте? Поки що нічого ще не купила. Дивлюся на продукти. Масло хочу купити з Закарпаття. Я в тому році купляла, мені дуже сподобалося. І куплю зараз. Що дегустуєте? Що обираєте? Як називається? Це називається сокиринська медовуха. Сама краща. Сама краща, добра. Дуже смачна. Зараз дегустуємо. На що? Вішенка? Це вішенка. Дуже добре. Цікавлюсь медовухою, з чим рибкою. Колбаси купив додому для жінки, бо я ковбаси не їм, тільки сало. Ярмаркується вам добре, весело, так? Так. Весело, і я вдячний, що весь час нам кожен рік оце справляють Яковченка, нашу в честь Яковченка ярмарок. І я задоволений. І люди задоволені. Йдуть на концерт, дивляться, сміються, віддихають, купляють собі ковбасу, сало, вареники, там все, що треба. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, як вам смакує? Смакує, дякую. Що обираєте? Ще не визначився. Гарна віна хочу взяти. Кожного миколиного ярмарку смачними шашликами гостей свята пригощає Ігор. За ці два святкові дні чоловік продасть близько 200 кілограмів шашлику. Груші, яблуні, пальми, троянди, іриси – найелітніші рослини та квіти садівники змогли придбати на Миколиному ярмарку. Ми до вас приїжджаємо кожен рік, привозимо одну із самих великих тайн міра – це пальма. Пальма освячує Візьмір на вербне воскресенье. Чем она интересна? Во-первых, пальма декоративная, невысокая растет, имеет прекрасную динамику. В итоге у нее прекрасный толстый ствол получается, массивная, красивая крона. Ее можно как держать, как на улице, так можно держать и в помещении. Мы сегодня представляем рослини с домашней коллекции, выращенные в прилуках. Ну, наскільки вистачило знань, це в основному хвойні рослини, рослини для альпінарію. Ну, також троянди на штамбах, ну і такі декоративно-листяні і гарно квітучі рослини. Користуються попитом такі рослини? Так, користуються стабільним, можна сказати, попитом. Ярмарком задоволені, все гарно і чудово. Купуємо рози, дивіться, які гарні. Де висаджувати будете? У нас є дачний участок, ми там будемо висаджувати їх. Приїжджайте, будете наслаждатися нашими красотами. Іриси мене цікавлять. Я дуже люблю, ну, таких кольорів. Розовий у мене є, жовтий є. А от, наприклад, от таких кольорів і немає. Де будете висаджувати? На своїй ділянці вдома. У нас своя будівля і свій великий двір. Міста вистачає для трояндів, для ірисів. Квітів багато вдома? Багато. Дуже люблю квіти. І сама вирощую, і купую кожен рік, доповнюю колекцію. Thank you.
дерева, з вовни, з глини, з лози. Найславетніші майстри України завітали на Миколин-ярмарок зі своїми виробами. Для внука йде перший клас, ми для нього купили вишиванку. Гарна, тут добрий товар. Так що ось внук з вишиванкою вже. Я як справжній українець піду перший клас в вишиванці. Буси народні, вироби дуже гарні, вишиванок дуже багато і вибір великий дуже. Ну, а так прогулюємося. Ви для себе чи для доньки? Для доньки. Ми їздимо виступати, то треба буде якогось нового щось вносити. Вибір є? Да, є великий вибір, широкий, там далі є теж багато чого можна вибрати. Вже щось обрали, щось прикупили? Поки придивляємося. Кульмінацією святкування Миколиного ярмарку став виступ однієї з найепатажніших блондинок українського шоу-бізнесу – співачки Олі Полякової. Дорогі мої, я дуже рада вас бачити. Я поздравляю вас з праздником. Желаю вам самого хорошого настроєння. І здесь ми спеціально приїхали зі всією нашою бандою, щоб зробити вам праздник. Оля Полякова дотрималася своєї обіцянки і подарувала усім прилучанам феєричне свято. Неймовірні враження та емоції у глядачів викликали добровідомі музичні композиції, які вже встигли стати хітами. Сольний концерт співачки Олі Полякової у Прилуках відбувся завдяки фінансової підтримки депутата Чернігівської облради Олега Аверьянова, приватного підприємця Олександра Гмирянського, агропромислового об'єднання імені Івана Супруненка «ПрАТ Прилуцький хлібзавод», підприємств «Дружба Нова» та «Агрікор», заводу «Керамік Прилуки», профспілки НГВУ «Чернігівнафтогаз», приватного підприємства «Стимул», центру заміського відпочинку «Княжень», ринку «Привіз», магазинів «Престиж» та «М'ясний край». Концертну програму Полякова відпрацювала на 100%. Прихильники її творчості гідно оцінили талант зірки. Олюська, ми тебе любимо! Прилуки тебе люблять! Україна тебе любить! Ти класна дівчинка! Ексклюзивно для телеканалу «Прилуки» суперблондинка пообіцяла знову завітати до нашого міста. Прилучані, дорогенькі, я вас люблю. Я у вас перший раз в місті, сподіваюся, не останній. Приглашайте, будемо шлювати місце.